затвердили порядок денний, регламент роботи. Так стартувала позачергова 20-та сесія Виноградівської районної ради 7-го скликання, легітимність якої засвідчили 31 з 36 депутатів. Серед депутатських звернень, які заслухали на засіданні, зменшення заробітної плати освітян. Стимулююча виплата за престижність, вона є стимулююча, не обов'язково. Вона випала з нового року як обов'язково. Звіт очільника управління освіти, молоді та спорту депутати не заслухали. За відсутності доповідача питання перенесли на наступне засідання. Тоді перейшли до головного – затвердження бюджету району на 2018 рік. Доповідь по бюджету я вже говорити не буду, тому що всі, напевно, 5 раз слухали. Тільки поясню, у вас на руках зараз той проєкт рішення, який подала адміністрація із поправками, які проголосувала освітня і медична комісія, і ще додаткові пропозиції від адміністрації. Із поточних видатків відділу освіти на капітальні направити 300 тисяч, із капітальних видатків центру первинної допомоги 25 тисяч направити на завершення будівництва Болгарського дитячого садка 25 тисяч, на програму пільгового зв'язку 80 тисяч за рахунок до фінансової підтримки дитячого будинку Святої Терези. Вчора бюджетна комісія прийняла ще додаткові зміни, які зараз озвучать. Голова райради зауважив, що напередодні сесії бюджетна комісія засідала протягом 5 годин, аби дійти згоди. Попри це, один із депутатів, Степан Гал, запропонував 2 мільйони гривень перенаправити з спортшкіл, їх в районі 4, на медикаменти. Поставимо їх, закриємо дитячі юнацькі спортивні школи. А моя особиста і суб'єктивна думка, що спорт для дітей і медицина – це речі взаємопов'язані. Якщо ми сьогодні не виховуємо здорову дитину, то завтра ми будемо виділяти кошти на медикаменти. Тут треба знайти консенсус. Цю пропозицію більшість не підтримала. І нарешті, з п'ятої спроби, головний фінансовий план Виноградівщини депутати таки прийняли. Далі перейшли до затвердження та внесення змін до програм розвитку району та інших питань порядку денного, але без голови райради та РДА, які покинули зал засідань. Аби з'ясувати, чому бюджет району 2018 прийняли аж у лютому, звернулися до голови РДА. Але чиновник навіть не вийшов до журналістів. Передав через секретаря, що коментувати не буде. А голову районної ради знімальна група так і не дочекалася. Він покинув сесію ще до кінця засідання.